Костянтин Кляцкін – режисер-документаліст. Народився 1991 року в Києві. Режисер громадського творчого об'єднання «Вавилон-13». Закінчив Київський національний університет кіно, театру і телебачення імені Карпенка Карого. За фахом – режисер ігрового кіно, але навіть дипломною роботою зробив документалку. Перше повнометражне кіно «Крим. Як це було?» разом з групою робив 11 місяців. Це кіноісторія військових, які вийшли з Криму та не зрадили Україну. За межами батьківщини себе не уявляє, бо тут треба багато всього зробити. Мріє розбудити українське суспільство і разом із героями свого кіно вірить у перемогу. Вітаю всіх глядачів 9 каналу. Знову в ефірі наш проект «Пані та панове». І сьогодні у нас цікавий молодий пан Костянтин Кляцкін. Він режисер. Доброго дня. Доброго дня. Ви хотіли в дитинстві бути режисером? Ні. А ким? Я навіть не пам'ятаю. Але вчився я в фізматі в якийсь момент, і я хотів поступати на програміста в КПІ, в наш Київський політехнічний. Але я просто випадково потрапив в театр-студію імпровізації «Чорний квадрат», почав там навчатись в студії, і моє життя пішло в інше русло. Але це випадок, я так скажу. Це все абсолютно випадково. Ну, майже все в нашому житті випадок. Так, так і виходить. Ну, ви були актором? Ну, як? Я там навчався, пробував. Ну, просто я зрозумів, що мистецький напрямок мені більш імпонує, і це було більше підсвідомо, мабуть. А ваші батьки творчі люди? Ну, як сказати, ні. Мама, по-перше, у світі інженер взагалі, а батько, він взагалі льотне училище закінчував в теперішньому Інгульську, тоді Кременчуг. Ну, тобто, в мене з творчістю пов'язаний більше мій брат. Він там в «Чорному квадраті» просто зараз як викладає, грає, ставить вистави як режисер. Але він більше по театральній частині. Ви киянин? Так, ну. Столична штучка? Ну, як столична? Можна сказати, київська. Київський, як торт. Як київський, як торт. Добре. Будемо сьогодні говорити менше про вас особисто, більше про вашу роботу. Тому сьогодні у нас хоч і пан в гостях, але, мабуть, про пані будемо говорити, бо вона стрічка, чи вона картина, чи вона фільм, як ви його називаєте? Ну, можна сказати, і фільм, і картина. Це, можливо, воно щось середнє між. Ви до нього не ставитесь як до хлопчика чи до дівчинки? Ні. Як батько? Ну, це дитина, звичайно. Коли ти там 11 місяців йдеш від етапу якогось задуму до реалізації, тим паче в документальному кіно, то це як дійсно дитину там виносити. Але не дівчинка і не хлопчик? Ну, я про це не думаю. Знаєте, так як це документальне кіно, я, скоріше, можу якось думати в розрізі героїв, про які ми знімали історію, і історію яких ми хотіли розказати. Стрічка називається «Крим. Як це було?» Все зрозуміло, в принципі. Нічого не треба розшифровувати, ніяких підтекстів, так? І ви знімали її як учасник об'єднання кінематографістів «Вавилон-13», так? Угу. Ви є учасником цього об'єднання. Буквально з перших днів. Як сталося, що ви там опинилися? Ну, як ви знаєте, коли почались протести в Києві, я, в принципі, до речі, я тоді був в Москві, як це не дивно, і коли я повернувся, я ще не зовсім розумів, що відбувається, і просто ходив, мене було багато знайомих студентів на Майдані, вони просто збиралися там, і я так ходив, ловив атмосферу, але так не особливо в це заходив. А коли побили студентів під стелою, це вже було просто, ну, можна сказати, це для мене, як для документаліста, стало дуже важливим таким каталізатором того, що далі я, в принципі, повністю відмовився від своїх ідей знімати ігрове кіно. Тому що я повинен був захищатися якраз в той рік, і в мене була ідея ігрової картини, яку я хотів, короткометражної, студентської, яку я хотів знімати, і після побиття студентів я ні разу не повертався до цієї ідеї, насправді. Тобто в режисері прокинувся громадянин, так? Ну, як вам сказати, скоріше документаліст, мабуть. Мій майстер Юрій Терещенко, він все життя працював саме
в документальному кіно, в тому числі на Укркінохроніці. І коли ми навчалися, він нас насправді навчав знімати документальне кіно. І я багато чого зрозумів з того, що він нам викладав, тільки, мабуть, коли ну, сталася така надзвичайна подія взагалі в нашому суспільстві, коли ну, такий протест, він вилився вже в якийсь підйом свідомості. Ви захистилися, до речі? Ну, я захистився вже документальним телефільмом з циклу «Зима, що нас змінила», що ми робили з 1+1. Це ваша дипломна робота? Так, там була серія «Самооборона», я захистився як дипломною роботою і абсолютно не жалкую. Це дійсно для української теледокументалістики це дуже великий рівень, в принципі, я так вважаю. Чому поставили? Відмінно? Ну, звичайно. Ну, це все неважливо. Розумієте, в чому штука? Чим унікально був «Вавилон» і, в принципі, є? Ми могли знімати документальні невеликі історії і викладати їх в інтернет майже одразу. Більш того, їх одразу люди і дивились. Ми їх навіть показували. І це було дуже, дуже для мене дивно. Я знайшов метод, коли мої те, що я хочу сказати, можуть побачити одразу люди по всій Україні і не тільки. Це вас здивувало? Ви не думали, що так швидко це буде? Ви розумієте, в чому проблема взагалі нашого кіноосвіти? Режисери не мають майданчику для показів. Ну, тобто, зараз цим трохи краще. Є така організація «СУК», сучасне українське кіно, і вони перші, хто взагалі, це там багато хто вчився зі мною паралельно, одні на рік молодше. Вони просто регулярно роблять покази сучасного українського кіно і зараз продовжують знімати індепендент-фільми, розраховуючи тільки на себе, на таких самих випускників Карпенка або просто творчих людей, які хочуть щось знімати. І зараз вони дають молодим режисерам змогу показуватись, тому що вони роблять регулярні покази там в Києві, в кінотеатрі «Ліра», на всяких спеціальних івентах. В Вінниці, в кінотеатрі «Родина» вони дуже популярні і показуються регулярно. Але, в принципі, такого майданчику, де молоді режисери можуть щось показувати, в Україні немає. І було дуже важливо, що я, коли знімав, в принципі, щось на Майдані, я міг майже в режимі реального часу побачити відгук і почути взагалі, і бути, ну, люди це бачили, люди дивилися нас. І це було просто унікальна така можливість. Тобто ви знімали тут і тепер, і майже тут і тепер отримували відповідь, по суті, відповідь, це такий формат, формат був веб-доку, як ми його назвали, і це було дуже круто. Тобто першу історію я зняв буквально 5, здається, грудня 13-го року. Що це була за історія? Ну, я знімав там, мене здивувало, що на Банковій є дві барикади, одна протестувальників, інша ВВшників, і між ними ходив священник, він там просто жив. Я знав, не пам'ятаю цю історію. Я просто здивувався, що людина живе там, що вона там робить. Ми пішли, познайомились і зняли про нього історію. Ну, це так була перша. Це були короткі історії, в принципі, їх можна було швидко передивлятися в інтернеті, і ну, вони навіть так розповсюджувалися, як вірусно. Так? Зараз ви зняли повнометражне кіно, 2 години. Це вже зовсім інша робота, зовсім абсолютно інший розмах, інший масштаб, інший час. Так? І відгук буде тільки тепер, він вже почався. 120 хвилин, Крим, як це було? З чого все почалося? Ви знімали під час, після того, ну, про дивіться, що це? Дивіться, яка ситуація. Я якраз виходить рік тому, я був в Брюсселі, і був такий запит від нашого Міністерства закордонних справ до «Вавилону» на те, щоб зробити якийсь альманах, присвячений річниці анексії Криму. У нас був певний матеріал з Криму. Один оператор, який пізніше долучився до «Вавилону», знімав дуже довго в Криму, був там аж до референдуму, навіть після, там вже, коли Бальбек штурмували. І там є дуже цікавий, унікальний матеріал саме такого зародження. Ну, по-перше, є сам референдум, там така вакханалія Сімферопольська, коли люди так сходили трохи з глузду.
І там були дуже цікаві матеріали, де їздили агітбригади такі по Севастополю, агітували людей, там на повному серйозі казали про арабські ошейники бандерівсько-фашистської хунти, про правильний вибір, вступ до Росії, там всі справи. І я, коли там почув таку ідею альманаху, я зрозумів, що є потреба показувати кримські події в Європі, бо я там спілкувався, в принципі, з місцевими ЗМІ і з нашою діаспорою, і тема Криму була досить актуальна. Як вони уявляють собі події в Криму? Воно збігається з тим, що ви знаєте, чи ні? В тому то і проблема, розумієте? І наскільки розбіжності великі? В цьому питанні росіяни дуже правильно почали вливати гроші і знімати абсолютно... Це не можна за вухо притягнути, але вони це роблять досить серйозно і абсолютно таку брехню. Тому що... Але вона вражає і впливає. Повернемось до фільму вже. А вони це роблять просто масово, багато, скажімо так, в них на це є ресурси. А коли ми повернулись, Сергій Малярчук з Українського кризового медіа-центру, тоді, якщо пам'ятаєте, була така виставка спалених кораблів, вона і в Верховній Раді була, і він якось цією темою надихнувся, там ще до того ж він познайомився з волонтером Валентиною Хлопковою, яка знала військових в Криму, яка була там під час анексії, і так все вийшло, що ми просто знайшли один одного, і виникла така ідея, вони хотіли, щоб я зняв якусь серію інтерв'ю там військових, а я, як документаліст, розумів, що тему Криму не можна видавати суто публіцистично. Тому що це трохи не те, що я вважаю, може дійсно якось зачепити глядача. І ми поїхали в першу експедицію, ми знайшли під неї гроші, нам дали чудові волонтери з Євромайдан Канада, ми змогли оплатити бензин нашому водію Костянтину Олійнику і просто поїхали спілкуватися з військовими, які вийшли з Криму і продовжують служити в Україні. І я був шокований, тому що я не міг зрозуміти, чому людина, яка мала в Криму все, грубо кажучи, квартиру, сім'ю, якісь родинні зв'язки, чому вона, коли постало питання, вирішила виходити в Україну, знаючи, що в Україні не буде нічого, не буде квартири своєї, буде погано, буде важко. По суті, виходити в нікуди. Починати все з нуля. Починати абсолютно з нуля. Чому, тим паче, що росіяни обіцяли хорошу зарплатню, квартири, що просто змініть форму і все, підпишете б нову присягу і все у вас буде круто. При тому, що ще був дуже великий пресинг на сім'ї, дуже велика пропаганда, не було взагалі інформації якоїсь з України, тобто було все досить важко. І коли ми під першу експедицію 10 днів проїхали, я був настільки шокований, що абсолютно чітко розумів, що цю історію можна викласти тільки в нормальному документальному повнометражному фільмі, щоб глядач прийшов в зал, міг залишитись один на один з цими людьми. Вислухати їх, так? І вперше побачити кримського військового близько. Це не просто якийсь метафізичний військовий, який десь там служив. І це не актор. Це абсолютно справжня людина, у якої є свої проблеми, свої переживання, в якого є сім'я. Можливо, вона розпалася із-за цього, тому що були випадки, коли жінка каже, вона з Севастополя, я не віддам тобі дітей і сама не поїду в Україну, я буду тут жити. Розумієте? І у цих людей різні відповіді, чому вони так вчинили? Чи, в принципі, чесно все кажучи, схоже? Більшість сходиться на тому, що вони не могли поступити по-іншому. Тому що, якщо б вони там залишились, вони не були вірні самі собі. Знаєте, це дуже важливо, і це ніхто на материкові України не стояв, в принципі, перед таким важким питанням. Не зрадити чи самому собі? Не зрадити присязі, не зрадити честі офіцерські, слово офіцерське, вірності своїй країні і, в принципі, вірності собі. Тому що присягають один раз і одній країні. А від себе не втечеш. І це дуже важливе питання, які майже всі герої підіймають в однаковому розрізі. Просто у всіх інші історії. Розумієте, кожна кримська частина, вона має абсолютно різні історії, і це дуже дивно, але вони нікому не відомі. Коли ми почали це робити, ми почали дуже багато копати, аналізувати, і зрозуміло, що
в інфопросторі, в принципі, був тільки Мамчур, були тільки курсанти севастопольські. Але, ну, вибачте, контингент більше 10 тисяч чоловік був в Криму, і це все долі, це, ну, це люди. Що сталося з ними? Оце було питання. Ми вибрали тільки... У нас структурно фільм складається з трьох новел. Перша новела – це про морську авіацію, яка базувалася під містом Саки. Друга новела – це про першу бригаду надводних кораблів, яка базувалася в Севастополі, на бухті, в бухті Стрілецькій і в Севастопольській бухті. І третя – це морські піхотинці феодосійські, які взагалі були найбільш боєздатною частиною в Криму і яких боялися просто як вогня. Тому що вже після референдуму, коли по всьому Феодосії висіли прапори російські, тільки над українською частиною був український прапор, і до них приїжджали високі чини чи ФРФ, і вже вблагали, та хоч приспустіть, бо нас тут зараз будуть вже... Ну, просто нічого не могли з ними зробити. Небезпечно. І ще у нас є 79-та аеромобільна бригада Миколаївська, яка перша отримала наказ виходити і входити в Крим. Тобто в них було завдання взяти Красноперекопськ і там заритись, в принципі. Це теж у нас є епізод в фільмі, тому що це дуже важливо. Вони були свідками того, коли з'явився цей кордон. Наскільки вони готові до спілкування з вами були? Наскільки вони щирі? Все-таки речі це такі, знаєте, ну, важкі морально. Це дуже важкі речі. Вони казали те, що в них, ну, дійсно дуже болить. Нам, ну, як, ми просто були відверті з ними, ми їм казали правду. Ми голі-босі, ну, ми знімаємо документальне кіно, тому що в нас воно теж болить. Ви на них не збиралися заробляти, тобто це для вас не є маніпуляції, Ми їм казали відверто, у нас нема замовників, у нас нема дедлайнів, ми не ЗМІ, не телеканали, у нас нема рейтингів, ми просто хочемо розказати вашу історію. І ми це, ну, це треба було, ну, просто там кожен день їм буквально доказувати те, що ми маємо абсолютно... Що вам можна довіряти? Ну, це рівень довіри високий. Ну, звичайно. І я вважаю, ми його виправдали. Розумієте, ми ж не просто відзнялися. Ми після цього ще на протязі півроку їздили до них, виходили з ними в море, літали з ними на літаках, вентокрилах. Для того, щоб розказати історію цих людей, треба розуміти, в якому середовищі вони живуть. І мені, як документалісту, як режисеру, я не можу розказувати про щось, про що я не знаю. Тобто це дуже просто. Було б занурення? Абсолютно. Ну, і я думаю, це можна відчути і в фільмі. Ми, коли ми говоримо про екіпаж корабля, я знаю, про що я говорю. Тому що екіпаж корабля – це єдине ціле. Якщо він не функціонує як єдине ціле, не буде функціонувати корабель. І це дуже важливий нюанс, тому що психологія цивільної людини і військової людини – це абсолютно різні речі. І військовий, він діє по наказу. А в Криму, ми це питання підіймаємо в фільмі, в Криму не було наказу у військово-морських сил. Була команда одна – триматись, не допускати провокації. До речі, між вами і ними зараз є щось спільне, тому що ви не діяли по наказу, коли ви знімали своє кіно, і вони також не діяли по команді, по наказу, скажімо. У вас була внутрішня команда якась для себе, да, докопатися до істини, до правди, зрозуміти. Я думаю, що для вас, перш за все, теж було важливо зрозуміти і передати те, що ви зрозуміли. Абсолютно. Ну, а інакше я не можу казати, я не можу щось стверджувати, навіть через моїх героїв, якщо я не розумію, якщо я сам не вірю їм. Розумієте, в чому штука? І найголовніше, ми хотіли максимально відійти від якогось диктату авторського на цьому фільмі. У нас нема закадрового тексту, ми не пояснюємо глядачеві, що йому думати. Він просто йде, він бачить на початку фільму блок хроніки, він бачить факти, які були, а далі він чує вже історію вустами наших героїв. Ну, ми вже зробили три прем'єри, це був Київ, Маріуполь і Дніпропетровськ. І дуже, все дуже виходить душевно, знаєте, це так дивно бачити, коли глядач після фільму каже, а чим можна вам допомогти, як зробити так, щоб в Маріуполі був прокат? Ми хочемо, щоб цей фільм бачили наші містяни, ми хочемо, щоб маріупольці побачили цей фільм. Як вам допомогти? Як вам допомогти, до речі, давайте одразу? У вас є якісь рахунки, краудфандинг? Ні, цього всього нема. Нам зараз головне, щоб
Ми змогли домовитись там в 13 містах з кінотеатрами, щоб туди ходили люди. Ну, в принципі, з прокатом. Там він обмежений один тиждень, один сеанс в день. Але головне зараз, щоб на цей фільм ходили. І у нас нема просто реклами, ми не можемо це якось рекламувати, у нас нема грошей навіть на рекламу. Все, що ми можемо, розказувати про кіно і показувати його. Ми зараз нагадаємо глядачеві, що у нас в гостях Костянтин Кляцкін, він режисер-документаліст, і саме в Дніпропетровськ він привіз стрічку «Крим, як це було?». Тож, якщо ви таке щастя станеться в Дніпропетровську побачити на афішах цю назву, то неодмінно йдіть, ви таким чином підтримуєте не тільки знімальну групу, і взагалі, мабуть, ну, долю України і в тому числі і Криму. Ну, якби пафосно це не звучало, але це, мабуть, пафосно, мабуть, але, це так. Ви розумієте, люди, які виходять з нашого фільму, кожен вносить щось своє. І це дуже важливо, це найголовніше. Ну, до речі, ви робите дуже важливий внесок в загальну справу, знов таки, зберегти Україну і Крим. Ви даєте інформацію, ви даєте чисту інформацію, так, очищену від якихось там власних домислів, суб'єктивних поглядів і таке інше. Цього якраз не вистачає. Ви ж самі сказали, що в Маріуполі глядачі зрозуміли, що треба це показати всім. Не тільки для в Маріуполі. Чого? Не для того, щоб отримати задоволення від перегляду ж, мабуть. Да, не тільки, не заради естетичного якоїсь там насолоди, а заради чого? Заради інформації ж? Ну, я не буду зараз. У нас є сторінка на Фейсбук «Крим, як це було». Ми туди намагаємось постати відгуки глядачів, тому що... Ні, розумію, вам ніякого себе хвалити, але ж справа не в тому. Головне в нашому фільмі не інформація, насправді. Головна стійка віра в перемогу саме від людей, які зробили такий дуже важкий вибір. Знаєте, це таке враження, що це є якийсь кістяк, ну, там, не нації, мабуть, але кістяк держави, людей, які об'єднані якимось внутрішнім стержнем, які тримають його всередині. Тому що дивишся на цих людей, і вони дійсно можуть бути предметом гордості. За них хочеться боротись для того, щоб навіть ці люди, які борються за нас, щоб їм теж стало якось краще, щоб вони відчули цю підтримку. Це всі військові. Так, але ну, головне в цьому фільмі – це емоція. Ми намагалися передати саме більш людську, більш універсальну, більшу за будь-яку інформацію. Вони всі вірять в перемогу України? Ну, так виходить. От це така, мабуть, трохи дивна штука, але особливо для Криму, який був завжди з 91-го року, там відбувалися такі ж самі провокації, які були і в 14-му році. Знаєте, я думаю, що якщо не вірити, то зараз, то можна просто взяти і ну, закінчити життя, тому що як можна щось робити, якщо багато ти не хто, віриш? Ну, просто намагається там не помічати якихось речей, але... Ми, документалісти, маємо якраз, мабуть, якби це не було боляче і нам, але ми повинні ці рани, ну, якось заново їх освіжувати. Тобто це така пігулка оптимізму, в принципі, ваше ну, кіно? Ну, виходить, мабуть, так. Кожен вибирає сам, як назвати, від чого так? саме ця пігулка. Але це такий поштовх до якихось розмов. Була якась зустріч, наприклад, або якась історія, яка вразила вас настільки, що ну, ви там спати не могли? Абсолютно, або вас абсолютно переслідувала? Кожна. Я серйозно кажу. Абсолютно кожна зустріч з кримськими військовими для мене була дуже особиста і дуже важка насправді. І цей фільм, я не міг його вже не доробити. Я повинен був справді поділитися цим всім з усіма. Матеріалу набагато більше, мабуть, ніж 120 хвилин, так? Матеріалу на десь на 5 окремих фільмів. Просто... Такого ж формату? Ну, на 10 годин? Фільмів повноцінних 60-90 хвилин. Просто ми хотіли це все концентровано дати все ж таки в одному фільмі. Є речі, про які не увійшли до цієї стрічки, але ви то про це багато. Жалкуєте, наприклад. Ну, як взагалі вибирати, від чого відмовитися? Це виключно внутрішнім нашим почуттям. Я з моїм соавтором, режисером монтажу і звукорежисером Павлом Липою, ми просто сиділи і думали, що відрізати, бо відрізалось воно як по-живому. І так, 2 години, ми розуміємо, що це багато, але
Є вже відгуки, що воно дивиться дійсно на одному диханні, тому, мабуть, ми вже зробили все, що могли. Бо навіть майже чистова версія була 2 години 40 хвилин, і було дуже важко щось викидати, але ми, ну, велику роботу зробили. Крім, крім зйомок оператора, який робив їх до того і під час референдуму, ви ще знімали де? В Одесі, в Миколаєві, в Херсоні? Ну, так, ми знімали там, де зараз служать наші герої. Це Одеса, Миколаїв, Маріуполь, сектор М. Ми їздили до морських піхотинців одесійських на передок, жили з ними в бліндажі і мали змогу поспілкуватись, позгадувати. Скажімо так, там не зовсім в них був час щось особливо згадувати, але ввечері, там, коли було більш-менш спокійно, ми могли поспілкуватись. Тому це основні локації наших зйомок. Ми багато матеріалу хронікального зібрали звідусіль. Просто дякуємо всім, хто допоміг. В тому числі тут Дніпропетровський є оператор, який був в Феодосії, знімав. Ну, тобто, збирали справді, матроси скидали з телефонів свої відео, з всяких частин по всьому Криму, ну, тобто просто збирали звідки тільки могли. По крупиці. Зараз його побачити можна тільки під час прем'єрних показів, так? Ні, він вже йде в прокаті, в більшості своїй це центральна західна Україна, ще окремо Харків, там кінотеатр 8,5 зараз нас показує. Йдуть перемовини, можливо, ми зможемо домовитись з великою мережею і зробити ще південь і схід України. Деяким містам пощастило, Харкову пощастило, наприклад, так? Да? Ну, Дніпропетровську поки ми, що ні. Але ми там не робимо прем'єрних показів. Ну, тобто, тут теж такі великі запитання. Ми робимо те, що ми можемо, виходячи з наших можливостей, скажімо так. Що треба ще зробити, на вашу думку? В чому проблема, ну, скажімо, українського прокату? Вони в глядачах. Не бачать, вони не бачать цього успіху, комерційного зиску, це зрозуміло. Але це ж йде від глядачів. Якщо б глядачі ходили на українські фільми, кінотеатри з задоволенням би ставили їх в свої сітки. Ну, зрозуміло, що більшість вибере там Дедпул, ніж піти на кіно про Крим. Але це теж питання в нас. Ми багато років не могли видати якийсь якісний контент і не могли створити свою аудиторію. Тобто ми привчили глядача до того, що нічого доброго від українського кіно чекати не варто, так? З 12-го року почались дуже великі процеси, почали виділяти гроші на кінематограф, і реально вже йде прогрес. Документальне кіно зараз робиться не завдяки, а вопреки, як там кажуть, тому що ми просто беремо і знімаємо. Далі вже питання дистриб'юції. Якщо буде від глядачів запит на таке кіно, воно буде і буде успішним. Ви ж бачите, що запит насправді є. Коли з'являється пропозиція, то виявляється, що і попит є. Як так? Це не дивно. А як в цьому переконати володарів кінотеатрів, власників? Розумієте, в цьому вже проблема. Тобто, якщо люди будуть питати в кінотеатрі, а чи буде такий фільм, і будуть висилати туди листи, запити весь час, я впевнений, тобто кінотеатри самі вийдуть на нас, це дуже просто через нашу сторінку, і спитають, а не хочете зробити прокат, бо нас тут вже закидало пропозиціями, питаннями. Ну, тобто, тут воно все залежить одне від одного, мабуть. Тобто, варто все-таки розгойдувати човен. Ну, я думаю, що не тільки та зима нас змінила, а й кримська історія нас змінила теж. Там зізнаємося ми собі в цьому чи ні. Багато людей просто сьогодні захищаються від такої інформації, від таких емоцій. Ви це знаєте, я думаю, що ви таку реакцію теж зустрічали. Багато людей кажуть, а навіщо? Так, ми це все знаємо, ми це все бачили. Хоча ми бачили зовсім інше. Насправді люди навіть не знають, яка різниця між тим, що показували, що їм давали. Так? Люди просто захищаються. Їм здається, що це дуже боляче. Так? Що це якось там ранить душевно. Люди хочуть вже там будувати, а не руйнувати, і не хочуть цього знати. Що з цим робити? Просто показувати. Ну, я вважаю, не можна такі штуки забувати. Інакше буде... Ну, ситуація як з Придністров'ям, вони вже самі, молоде покоління вже і не дуже розуміє, що взагалі відбувалось, але вони живуть окремо, і російська армія сидить в Придністров'ї, і це всім відомо, і
Знаєте, тут просто треба, ну, це боляче, це правда боляче. І боляче, в принципі, думати, коли ти народжуєшся, як це раніше було, ну, там, на Донбасі історично так склалося, що володар шахти володіє долями, тому що люди народжуються в роддомі, який належить у профкому шахти. Володар шахти майже володіє тими людьми. Отримують субсидії від шахти, відпустки шахта, все пов'язано. Там не треба думати, правда, ти народжуєшся, в тебе є твоя дорога, якою ти будеш є просто... Є вже там ляльковод твій власний. Ну, ляльковод, не ляльковод, просто так, так система працювала. Зараз треба думати, треба щось будувати, треба... Весь час, ну, може, не для себе, вже для нащадків своїх якось. Ну, вам всього 24 роки, не кажіть так, і для себе ну, також. Ну, не знаю, побачу я там щось суттєве за своє життя чи ні, але я буду намагатись максимально наблизити якийсь... Те, що я вмію, все, що я вмію, знімати кіно. На жаль, я не вмію класти плитку. Я б вже давно працював би плитичником. Ну, знаєте, кіно – це певна плитка у подолання гуманітарної катастрофи все-таки. Так що все нормально, ну, правда. Знаєте. Я, ну, не думаю. Я роблю те, що вмію, скажімо так. Якщо кожен буде робити те, що він вміє, і він буде це робити з оглядом на суспільство, а не тільки на себе, я впевнений, все в нас буде. Коли ви чуєте «Крим наш», що ви відчуваєте? Ну, дивлячись, в якому контексті. Ну, тобто, я все одно вірю, що Крим повернеться рано чи пізно, і це абсолютно неминуча штука. Просто питання, як? І в якому вигляді? І в якому вигляді. Я впевнений, якщо Україна стане успішною економічно, Крим не буде тягнути дотації з Росії, вони самі захочуть повернутися. Питання в тому, що ми будемо робити з тими людьми, хто кричали «Росія, Росія», і... України вже нема, і т.д. і т.п. Що з тими людьми буде? І як з ними жити тим, хто виїхав з Криму? Кому ці люди нанесли образу на все життя і стали з причин, ну, щоб люди емігрували, по суті, з місця, де вони народились? У вас не виникало думки емігрувати з місця, де ви народились? Ні, мені подобається Київ, не дивлячись ні на що. Я про Україну взагалі. А, про Україну? Ні. Ну, в мене таких думок нема. Тут є про що знімати, є про що говорити. Мені, як режисеру, це просто... Я думаю, що знімати можна скрізь і знімати для українців в тому числі, але варто зараз подбати про те, щоб українці ну, трошки прокинулися і почали це дивитися. Не тільки про себе, про інший світ. І дивитися на якусь там, на якийсь глянець, так, не лаковану якусь дійсність, а ну, те, що не підробні речі якісь. Ну, щодо непідробних речей, одразу попереджаємо, у нас є ненормативна лексика і... Тут це не підробиш. І Держкіно нам ну, поставило віковий ценз 16+. Про це треба говорити, бо ну, ми без якихось прикрас показували... Якщо людина так розмовляє, то ми не бачили сенсу якось її пікати, кадрувати чи ще щось робити. Ну, це від серця, це щиро. Ну, правда. Тим більше це чоловіки, це військові, і це наболіле. І... Так. Згодом. І з наболілого не викинеш. Абсолютно. Нічого. Я сподіваюся, що всі, хто нас зараз почули, трошки подумають, як можна допомогти таким людям, як ви. Тому що я знаю, що ви патріоти, і, як це кажуть, безсеребрєніки, так? Вам нема коли думати про комерційний успіх і про те, як продавати себе. Але «Вавилон 13» робить набагато більше. Насправді, для ну, якоїсь духовної каси нашої, української, знов, це пафос, але це нормально. Мені здається, що українцям творчим не варто боятися якогось пафосу, хоча б невеличкому. Ну, можливо, скажімо так. Не бійтеся. Я хочу, щоб вас підтримували, щоб підтримували «Вавилон». Я хочу, щоб ваше кіно дивилося і таке кіно, як ваше. Тому що є, мабуть, ще люди, які роблять щось подібне, може, в своєму ключі, роблять документальне кіно. І, мабуть, це те, що Міністерство пропаганди не спромоглося зробити так. Ну, а що ж робити? Зробити за всю свою каденцію. Міністерство пропаганди? Ну, якось його... треба називати так культурно, да? Я вам дуже дякую. Після програми ми покажемо глядачам фрагмент вашого кіно. Або трейлер. Трейлер, який
ви привезли, хай вони подивляться, про що ми тут з вами говорили, дуже цікаво і натхненно, і зроблять висновки самі, чи варто їм дивитися це кіно, чи може будемо продовжувати оберігати свої ніжні душі від того, що коїться, але потім робіть зауваження тільки самі собі. Дякую вам, Костя. Це був Костянтин Кляцкін, режисер групи «Вавилон-13». Він привіз до Дніпропетровська дуже цікаву і дуже болючу стрічку «Крим, як це було». Дякую вам за увагу. До побачення. Так от і Севастополя було. Салюти, веселуха така. Ну, як було? Начало з какого? Начало з 28-го. Польоти у нас були, приїхали от ці. Ні. Дозвони в КамАЗі. Ні, не було, по-моєму, 28-го польоту, це точно. Сначала там были вообще пацаны там по 18, по 19 лет, которые ехали вообще тупо с Олимпиады, которая была вот эта в Сочи. Они говорят, ну мы ехали домой, мы с московского гарнизона. Говорит, мы ехали домой. Вот. А потом, когда приехали чечены, там, конечно, да. Технарь с пистолетом против спецназовца, ну, это явно неравная сила. Стояла задача, которую надо было выполнить. Вот. Поэтому как бы там решать, быть или не быть, это уже был второй вопрос. Пострел! Реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все за 20 дней. Увидел цену деньгам, увидел цену дружбе. Когда они увидели, что на них наведены БТР, мы, соответственно, они ответили, мы приземлились не там, извиняемся, мы все остальное, мы тихонечко сели обратно в вертолет, мы и улетели на территорию Республики Крым. Вот все среди чужих, кругом тебе висят российские прапори, и ты один стоишь с украинским прапором. Перше, що було зірвано на кораблі, це українські прапори і прапори військово-морських сил. Я не знаю, як це можна так взяти раз, просто зняти форму, одягнути вторую і все. Ну, ми повинні були відкривати вогонь, тобто все це, ну, в первую очередь, ну это было бы, наверное, вот если именно в той ситуации, уже в которой оказался мой корабль в последний день, ну, это была бы военно-морская сотня небесная. Надо четко понимать, что в нашей стране происходит война. Началась она год назад как раз с крымских событий.